«Великий Гетсбі» – класика американської літератури, один із 100 найкращих романів ХХ століття, символ століття джазу. Свій роман Френсіс Скотт Фіцджеральд створив у 1925 році. «Великий Гетсбі» став найдосконалішим твором письменника, показав силу і глибину його таланту. Біографія Фіцджеральда збіглася з біографією століття, і всі особисті розчарування і драми були спроєктовані майже у всіх його творах. Будь ласка. Письменник зазначав, що йому потрібно починати з емоції, яка йому близька. Він хотів створити щось нове, надзвичайне, красиве і просте водночас. Фіцджеральд ретельно редагував і відточував роман. Обкладинка його першого видання стала шедевром в історії американського дизайну. І все ж книга отримала змішані відгуки і не мала комерційного успіху. «Великий Гетсбі» не став особливо відомим за життя автора. Фіцджеральд помер у 1940 році, вважаючи себе невдахою, про твору якого всі давно забули. Роман став шалено популярним у 50-ті роки, ввійшов до шкільної програми в США і нині є визнаним літературним шедевром. Дія роману «Великий Гетсбі» відбувається недалеко від Нью-Йорку, на золотому узбережжі Лонг-Айленду, серед віл багатіїв. У 20-ті роки ХХ століття американське суспільство вступило в смугу процвітання. Економіка США стрімко розвивалася. У той же час сухий закон зробив багатьох бутлегерів мільйонерами. Одним із таких щасливих ділків був казково багатий та таємничий містер Гетсбі. Джей Гетсбі, колишній лейтенант, виходить з небагатої сім'ї. Закохується в Дезі Б'юкенен, панянку з вищого світу, в якій вбачає ідеали краси і щастя. Повернувшись з фронту, герой дізнається, що кохана дівчина вийшла заміж, так його й не дочекавшись. Гетсбі наївно думає, що гроші і багатство допоможуть йому знову завоювати Дезі і принесуть йому особисте щастя. «Великий Гетсбі» – вишукана і дивовижна жива історія шляху на гору і життя на горі сильного чоловіка, чия втрата ілюзій була повільною і дуже жорстокою. Це бездоганний роман про те, що велика американська мрія «Зроби себе сам» має свої межі. Твори Френсіса Скотта Фіцджеральда дуже кінематографічні і прямо-таки просяться на великий екран. Екранізації його творів є справжніми витворами мистецтва, які чудово передають атмосферу книг великого письменника. Френсіс Скотт Фіцджеральд зобразив людей, які шукають свою американську мрію. І зробив це так, що і через 90 років книга «Великий Гетсбі» залишається актуальною і не втрачає популярності. Отже, читайте і насолоджуйтесь. Постукавши, офіціант зайшов та приніс товчену м'яту із льодом. Всі ці звуки не порушили напруженої тиші. Я чекав, саме зараз, нарешті, могла розкритись важлива подробиця з біографії Гетсбі.